Якщо ми візьмемо цю вулицю Соломії Крушельницької і будемо збільшувати, то ми побачимо, що в тій частині, що в тій частині, вон там, від Чехова до моста, так, вона пройшла так, що можливо дві старі хати, і цих дві старі хати, котрі стоять на повороті Крушельницької і Чехова з того боку, можливо, вони підлягають, будуть відмирати. Зоною відмирання ці і не лише будинки Тернополя зробили червоні лінії – одна зі складових генерального плану міста. Вони визначають межі між територією забудови та територією вулиць. При цьому будувати, ремонтувати, надбудовувати можна лише на ділянці, яка потрапляє в забудову. Видно їх лише на карті. На практиці ж червоні лінії встановлюють згідно державних будівельних норм. При проектуванні нових вулиць чи мікрорайонів відстань між ними, тобто ширина вулиці, має становити 30-50 метрів. Проте Тернопіль, особливо центральна його частина, давно забудовані. Ширина вулиць далеко не завжди відповідає цим стандартам. На вулиці Пирогова вона сходиться навіть до 12 метрів. Користуватись старим планом червоних ліній радянського зразка, розробленим ще у 1981 році, означало б завалити пів міста, кажуть в управлінні містобудування, архітектури та кадастру. Тому міська рада Тернополя замовила у розробника генплану Державного науково-дослідного інституту проектування міст «Дніпромісто» новий план червоних ліній. Місто – це живий організм, ми його отримали від попередніх поколінь. Воно і так вже, будемо казати, дуже покусане після Другої світової війни, то ми встановлюємо червоні лінії відповідно до інших державних будівельних норм, котрі визначаються статусом важливості споруд, які розміщені вздовж вулиць. Через те ви побачите, що в цих, бачите, одна вулиця ширша, друга вужча. План червоних ліній встановлюється лише для магістральних вулиць і стосується будівель з фундаментом. Тимчасові споруди, як от магазини та кіоски вздовж вулиць, він не регулює. До 1 вересня червоні лінії будуть розроблені для усіх мікрорайонів міста.